серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Мені досі важко зрозуміти, як гравці з однією ногою можуть грати у серії А. Наприклад, Довбик, який стоїть перед воротами і не б'є правою. Це стає нестерпним. Складно у чомусь звинувачувати Довбика, хіба що дорікнути можна за те, що він не пробив правою ногою у першому таймі. Довбик, як Куарежма, грає однією ногою. Отже, у дебютному матчі Клаудіо Раньєрі після третього пришестя до тренерського містка Роми столичний клуб у рамках 13-го туру серії А не зумів створити сенсації на арені Дієго Армандо Марадони і відгризти очки у Наполі Антоніо Конте. Хоча вовки Лізарту мали шанс це зробити і найкращу нагоду змарнував наш пічічі Артем Довбик, який у другому таймі із 5 метрів головою влучив у поперечку. Бився, боровся Артем, але не зумів зробити різницю на футбольному полі. 0-1 поразка Роми і 1-0 перемога Наполі. І сьогодні обговоримо, чого не вистачає команді Раньєрі і чому арбітр поєдинку не вилучив MVP цього матчу. Йдеться про Ромелу Лукаку. У нас уже є поруч в екрані, коли ми обговорюємо серію А, Вадим Грищук. Кажу тобі привіт, Вадим. Вітаю. І вітаю тебе також. Отже, Артем Довбик з'явився, нагадаю, зі старту проти наполітанців, і це було прогнозовано, і відверто не вражав. І провину можна покласти точно не лише на українського форварда, бо в Неаполі от старий лист Раньєрі виставив проти команди Конте відвертий автобус, особливо в першому таймі. Нагадаю, що відсоток володіння м'яча був, уявіть собі, 24%. Що при такій грі можна створити біля чужих воріт – загадка. Але навіть при цьому Артем мав, нагадаю, непоганий шанс пробити Мерета на старті зустрічі, якщо не помиляюся, це 18-та хвилина. Він з'явився біля лівої стійки воріт неаполітанців і при цьому відмовився пробувати із неробочої правої ноги. Наскільки я протрактував цей епізод, просто забоявся. Трактують його аналогічно і фанати столичного клубу Фозі, пишуть в мережі X, що нам не потрібен такий гравець, який є одноногим, тобто може пробувати із лівої. І от ти також перед ефіром мені розповідав, що в італійській пресі звертають на це увагу, і начебто Антоніо Конте готувався до таких ситуацій, що Артем із правої, в принципі, не пробуватиме. Насправді це досить закономірна ситуація, коли розбирають суперника і розбирають його найнебезпечніших гравців. Артем Довбик у Ромі є саме таким, оскільки те, що Пауло Дебала не гратиме, було відомо напередодні, тож Антоніо Конте і його оборонці могли зосередитися, власне, на Артемові Довбику. І, як бачимо, у них це вийшло дуже непогано, окрім у того одного моменту, коли він влучив у поперечину, в Артема особливих нагод не було. І це демонструє той шанс на старті зустрічі, про який ти говориш, коли Довбику дозволили просто вийти під праву ногу, і там був досить такий широкий коридор, з якого можна було спробувати хоча б завдати удару, але Артем чи не злякався, чи просто реально оцінив свої сили, розуміючи, що з правої ноги у нього удар набагато гірший, ніж з лівої, він не став бити, і момент був втрачений. І, власне, тут слід говорити про те, що захисники Наполі були до цього готові, тому що ніхто там не кидався з усіх сил бігти на те, щоб блокувати ймовірний удар з правої ноги, а оборонець, який був поруч з Артемом, він трішки зупинився і, чекаючи розвороту Артема і того, що він буде підробляти м'яч під ліву, якби українець це зробив, то оборонець Наполі вже був би готовий. І про це говорять всі, не лише вболівальники, а і італійська преса, зокрема видання Giallorossi.net у своїх оцінках, поставивши Артемові 5 балів, пише, що передбачалося, що Довбика шукатимуть у глибині, а натомість він проявляє себе лише тоді, коли намагається зіграти на вістрі, щоб вивести команду вперед. І в першому таймі, при єдиному придатному для гри м'ячі, у штрафному майданчику, він не довіряє своїй правій нозі, коли мав би спробувати, особливо якщо це форвард такої якості, як Артем Довбик.
Ну і ось, власне, це все, що ми можемо говорити про гру Артема у вчорашньому матчі, та й, можливо, навіть не лише Артема, а й всієї Роми, тому що, окрім ось цього напівмомента і момента з влучальним у попередчину в другому таймі, в Роми практично нічого більше в атаці не було. Тобто, ну, напрацювати на гол вовки уже під керівництвом Клаудіо Раньєрі, ну, взагалі не змогли. Ну і, до речі, щодо статистики Артема Довбика, то він за одним показником найкращий на футбольному полі у складі Джалоросі. Йдеться про дотики у чужому карному майданчику. У нього 5, і уяви собі, от переглядав, чи хтось більше доторкався до м'яча. Ні. І, в принципі, от щодо статистики першого тайму, то Пелегріні торкнувся 13 разів до м'яча, бальданці 17, Аль-Шараві в першому також 17, якого з незрозумілих причин, один з найгостріших гравців, найцікавіших на футбольному полі, вирішив Раньєрі його прибрати по перерві. І от в Довбика натомість 31 дотик, це за повний матч, і, в принципі, зважаючи на те, як Артем грає у складі Роми і не лише, це високий показник для українського нападника. Також має 18 передач протягом цього поєдинку. І що також переглядав у Твіттері, що писали фанати Роми, стверджують, що йому потрібно ближче все одно перебувати до чужих воріт, бо таке враження, що підписали не центр форварда, а опорника, який занурюється в глибину і гасає по всьому футбольному полі і намагається відбороти ці ж м'ячі. Окей, цікавить щодо ще одних моментів Артема Довбика. Нагадаю, що він в власному штрафному майданчику доторкнувся тричі до м'яча. Один раз це виглядало як нокдаун, коли він зацідив в голову Аміра Рахмані і ледь той не втратив свідомості. Бачимо, що з голови удар Артема Довбика досить потужний. І ще один трапився неприємний момент, коли на передній стійці Артем Довбик прикривав форварда Наполі і колишнього нападника італійської Роми Ромелу Лукаку, і той просто легко його не обіграв, просто кілька зробив маневрів і вийшов на удар. Добре, що не зумів переграти. Так, насправді Артем Довбик вчора досить непогано попрацював в обороні. І ось ти говориш, що підписали не центр форварда, а якогось опорника. І мені напрошується така аналогія, коли в Динамо років 5 тому назад ще був Артем Бєсєдін, який дуже мало забивав, але дуже багато працював на команду, і за це його цінували тренери, але постійно критикували вболівальники, бо їм потрібні голи, а від Артема цього не було. І от зараз схожа ситуація з Довбиком у Ромі, от, хоча і цей Артем любить забивати, вміє забивати, але моментів для цього в нього немає. Натомість він компенсує це працелюбністю, він справді дуже багато працює на полі, і останні матчі він в основному проводить переважно спиною до чужих воріт, намагаючись якось зачепитися за м'ячі, притримати, комусь скинути. Інша справа, що мало хто вбігає під ці м'ячі, і оцей обережний стиль Роми, який зараз намагається привити їй Раньєрі, теж цьому поки що не сприяє, тому що команда ще не перебудувалася після Івана Юріча, тому що тут контраст досить разючий. Ти сьогодні говорив про те, що у Роми в першому таймі відсоток володіння м'ячем був 24%, а давайте згадаємо перші поєдинки Івана Юрійовича. Там відсоток володіння сягав 75-76, залежно від суперника. Тобто це втричі вище, і це дуже великий контраст порівняно з тим, як раніше намагалася грати Рома. Тому гравцям потрібен якийсь час, щоб трішки перебудуватися, і, можливо, з часом почне працювати ця ідея Клаудіо Раньєрі, і партнери будуть краще підтримувати Довбика, і відповідно в Артема з'являться моменти. І щодо його роботи біля власних воріт, то це також відзначають італійські видання. Вони насправді його хвалять, попри те, що не завжди він діяв переконливо, але він на численних кутових Наполі був одним із найкращих. Він, якщо не вигравав боротьбу за м'яч, то нав'язував цю боротьбу, чим не давав супернику вільно розпорядитися і пробити по воротах. Так, Лукако його там прибрав досить легко, але й потрібно розуміти, що Артем Довбик – це не профільний центрбек, а все ж таки нападник. Тому протистояти технічним футболістам суперника йому досить складно.
Мені здається, що в цьому поєдинку проти Наполі виїзному Артем Довбик виконував функції і півзахисника, і опорника, і оборонця, але точно не виконував, перепрошую за тавтологію, прямих своїх зобов'язань. Не тавтологія, не функції, а прямих зобов'язань. Йдеться про функції центр-форварда. І от скандальна з'явилася інформація після цього поєдинку, що арбітер, який обслуговував зустріч, а це Давіде де Маса, чомусь пошкодував такого персонажа, як Ромело Лукаку. От колишній рефері Серії А написав твіт, а це Джан Паоло Кальверезе, і список опублікував у себе в Твіттері на сторінці, список сумнівних рішень Маси у цьому матчі. І він стверджує наступне, що от бельгійська суперзірка мав отримати щонайменше дві жовті картки, коли він врізався шипами у гравців італійського клубу. Одного разу це був польовий футболіст, а ще один епізод, коли він врізався у голкіпера Джалоросі. І, в принципі, якщо не гірчичник, то точно один із епізодів, як на мене, тягнув на пряму червону картку. Насправді, тут можна погодитися із критикою вболівальників, колишнього арбітра Кальвареза і усіх італійських видань, тому що тут двох думок бути не може, що Давіде Маса справді пошкодував Ромелу Лукаку, і щонайменше одну жовту картку він повинен був би отримати. Йдеться про ось цей момент із Челіком. Він там зіграв нерозсудливо, зіграв дуже грубо, і це мало бути попереджене. Єдиним, чим можна мотивувати рішення Давіде Маси не попереджати Лукаку, я маю на увазі жовту картку, тому що словесно він сказав бельгійцю, що так робити не можна, але обійшовся без санкцій реальних. Можна мотивувати тим, що це була 13-та хвилина матчу, і, можливо, арбітер просто побоявся давати такі ранні попередження, якось чи боявся зламати гру надалі, чи втратити її. Тому ось це рішення можна... Це єдиний, можливо, варіант, яким можна пояснити таке дуже суперечливе рішення Давіде Маси. Щодо іншого моменту із Мілес Вілером, то там справді не все так однозначно, там і ніби і був фол, але питання в тому, чи настільки він був грубий. Також хотів би навести приклад із ще одного вчорашнього матчу. Це Комо грав проти Фіорентини, і там Давід Дехеа теж отримав ногою від Гальданіги. І в тому поєдинку також арбітер не показав жовтої картки гравцеві Кому. Можливо, це є якісь рекомендації, коли йде така контактна боротьба між нападниками і воротарями, коли вони обоє кидаються на м'яч, і хтось десь трішки не встигає, то тут не попереджувати. Але, повторюся, Ромелу Лукаку повинен був отримувати щонайменше одну жовту картку. І чому її арбітер не показав, відомо тільки Давіде Масі. Ну і нагадаю, що трапився дуже схожий епізод з Вілером і Лукаку, але цього разу він не врізався у сербсько-бельгійського голкіпера Роми, а проштовхнув м'яча у сітку воріт. І це, в принципі, єдиний гольовий момент, який зробив різницю у цьому поєдинку. І нагадаю, хто при цьому опікував вся бельгійським нападником. Йдеться про Матса Хумельса, який з'явився по перерві, випустив його Клаудіо Раньєрі на футбольне поле після того, як... От було в першому таймі володіння 24%, і в другій половині збільшився цей показник до, якщо не помиляюся, до 45%, але при цьому Матс Хумельс не дограв у цьому епізоді з Лукако. Відверто, це моя думка, і цікавить твоя думка, чому вирішив зняти саме Аль-Шараві? Там же ж питання не в тому, що персонально зняли Аль-Шараві, просто Клаудіо Раньєрі змінив тактичну схему. Він у першому таймі грав в свою улюблену схему 4-4-2, де Лоренцо Пелегріні виконував роль другого форварда, і як ми бачимо, він не впорався. Це був абсолютно найгірший футболіст на полі учора. І тому Клаудіо Раньєрі вирішив перейти на 5-3-2, і через те довелося знімати Аль-Шараві, який грає на фланзі. Ну, тобто він просто став жертвою тактичної перебудови і нічого більше. Щодо гри Матса Хумельса, то там насправді
Я теж погоджуюсь, що там була його помилка, хоча можна говорити навіть і про колективну відповідальність, оскільки Анхеліні дав прострілити, Мілес Філар не пішов грати на виході, щоб перехопити, і уже Мац Хумельс, який безпосередньо прикривав Ромелу Лукаку, він просто не встиг за епізодом. І насправді німець визнає свою провину, після гри він сказав, що його покликали в Рому для того, щоб захищатися, і він повинен робити це більш якісно і спробує це робити у наступних матчах. Ну окей, добре, що визнає свою промину. І нагадаю, що Раньєрі перед приходом, коли вже підписав контракт із римським клубом, згадував Матса Хумельса, що ця людина заслуговує грати в основному складі італійської Роми, зважаючи на те, який бек і який досвід є в німецького оборонця, колишнього гравця дортмундської Борусії. Наступний поєдинок. Нагадаю, що команда Раньєрі проведе в гостях в рамках групового етапу Ліги Європи проти Тоттенхема, а наступний матч – це зустріч із Аталантою в рамках серії А. І на даний момент Рома знаходиться посеред турнірної таблиці, навіть не посеред. 4 очки над зоною виліту, 12 балів позаду 6-го місця і 15 позаду 4-го. Тобто амбіції потрапити за підсумками сезону до четвірки найкращих команд серії А та отримати путівку до Ліги Чемпіонів абсолютно не підтверджуються. А ці амбіції, як відомо, декларував цю заповітну мету самі Артем Довбик на початку, на старті своєї кар'єри в футболці Джело Росі. І щодо Тоттенхема, зустрінуться в четвер, матч відбудеться на виїзді у столиці Англії. Як відомо, в рамках Ліги Європи австралійський тренер Постекоглу, як правило, в рамках Єврокубків вдається до ротування складу. І це також було помітно в крайньому поєдинку ЛЄ проти Галатасарая, який шпори програли, а в принципі за 4 тури мають 3 перемоги і 1 поразку і знаходяться на 7-му місці у об'єднаній турнірній таблиці. Щодо Артема Довбика і римської Роми, то в них лише 1 перемога, 2 поразки і 20-та позиція. Так, у Роми проблеми не лише в серії А, а й у Лізі Європи. І це насправді не дивно, тому що не можна грати класно в серії А і провалюватися у Лізі Європи, або ж навпаки. Причому Іван Юріч намагався грати як і основним складом в Лізі Європи, так і випускати дублерів. І насправді це не зіграло ніяк на користь команди, тому що ситуація зараз погана і Ромі потрібно її швидко виправляти. Я не знаю, наскільки буде Рома готовою до Тоттенхема, навіть якщо лондонці вийдуть дублюючим складом, тому що у Роми криза, і криза триває, і Клаудіо Раньєрі, звичайно, можливо, десь трішки чарівник, але не настільки, щоб за тиждень змінити ситуацію. І вчора ми, власне, це побачили, тому що якби не знати, що у Роми відбулися зміни на тренерській лаві, то, можливо, уболівальник, який би увімкнув вчорашній матч проти Наполі, цього і не помітив би. Тому що на полі була та ж команда, якій дуже важко дається гра у нападі, а в обороні все псують індивідуальні помилки. І от, власне, в цьому реченні, як на мене, весь сценарій вчорашнього поєдинку. І так вважаю не тільки я, а й вболівальники. Зокрема, в мережі я наткнувся на твіт одного із фанатів, який зробив просто перерепост свого допису за серпень. І він насправді досить схожий, тому що він там по пунктах розклав, що не так у грі Роми. Там ще був пункт про Залевського, який дуже поганий, про те, що у Роми не працюють передачі в напрямку нападника, і про те, що Довбик марнує хороші гольові моменти. І от ми подивимося на вчорашній матч, і все це саме у Роми відбувається. Тобто команда ходить колами і знайти вихід із цієї ситуації наразі не може, хоча вже от третина сезону позаду. Ну і нагадаю, що за третину сезону позаду встигли змінити 3 наставників. Спочатку був відправлений у відставку Даніеле де Росі після 4 стартових турів серії А. Після цього перейшов начебто на порятунок хорватський спеціаліст,
Іван Юріч також не впорався, не давав потрібного результату. І от тепер призначили Клаудіо Раньєрі. І, скоріш за все, він допрацює до кінця сезону. І повертаючись до того, що відбувалося в Неаполі, от зараз хочу продемонструвати світлини, як виглядав Артем Довбик на фоні двох футболістів Роми, колишнього і теперішнього. Пауло Дібала дуже мило після фінального свистка спілкувався із Ромело Лукако, який, нагадаю, минулого сезону захищав кольори саме Джалоросі. І при цьому вже без футболки український форвард знаходився на полі арени імені Дієго Армандо Марадони. І це мені отак і виглядало якось символічно дуже, що синергія між цими двома футболістами атакувальними, які знаходяться на першому плані, присутня, а немає взаємодії між Дібалою і Довбиком, тому він знаходиться на фоні. Але зрозуміло, що провина не точно не на Артемі, бо через постійні пошкодження Дібала не може зіграти усі 90 хвилин. І про це розповідав Клаудіо Раньєрі вже на післяматчевій прес-конференції. Насправді тут не потрібно навіть говорити про те, що про це розповідав Клаудіо Раньєрі, тому що достатньо просто поглянути на результати Паулу Дібали у цьому сезоні. Так, він може скільки завгодно пишатися дружбою із Ромелу Лукаку і пригадувати, як класно вони провели минулий сезон разом. Але перш за все тут питання до самого аргентинця, коли навіть за відсутності свого бельгійського партнера він демонстрував якісну гру і, можливо, навіть самотужки в деяких матчах тягнув Рому за собою. І це минулого сезону було вже в жовтні і в листопаді. А зараз ми маємо, що у Дібали там скільки 2 чи 3 голи, один із них з пенальті, і це дуже така поганенька статистика. І Дібала дуже часто перебуває у лазареті. За 3 роки у Ромі, ось зараз цей сезон, він наразі найгірший за кількістю ігрового часу, який отримує Пауло Дібала. Він менше, ніж 50%, і це не через оті причини, що у нього може продовжитися контракт, а через його здоров'я. Тому що ми пам'ятаємо, як Клаудіо Раньєрі наголосив, що на зустрічі із Фрідкенами він отримав чітку відповідь, що може використовувати Пауло Дібалу, як йому заманеться. Але аргентинець у першому матчі Раньєрі не грає. І тут теж цікаво, що у Пауло немає травми, ну тобто лікарі її не фіксують. Але разом з тим футболіст продовжує відчувати якийсь незрозумілий дискомфорт, через який він не може демонструвати 100% свого таланту. І, як бачимо, досить часто він взагалі не готовий виходити на футбольне поле. Хоча у вчорашньому матчі можна було б знайти і таку тактичну цікавинку, тому що Пауло Дібала – це гравець технічний, який багато що вміє самотужки, але у складі Наполі грає 2 найкращих центрбеки серії А, які найефективніше протистоять гравцям, які використовують у своїй грі дриблінг. Але повторюсь, Дібала вчора не вийшов виключно через свою функціональну неготовність, а не через тактику. Ну, власне, якщо перецитовувати Клаудіо Раньєрі, то він розповідав після поєдинку, що відчував біль Пауло Дібала незрозумілого походження і сказав, що начебто він частково припинився на якийсь там період і сказав аргентинському нападнику: «Давай спробуй». Це і спробував, але різниці не зробив на футбольному полі, та й, в принципі, і шансів не було. Дякую тобі, Вадим, що знайшов час та можливість розповісти те, що писала італійська та римська преса про перформанс, якщо можна так назвати, Артема Довбика, здавалось би, за іменами у центральному матчі 13-го раунду серії А між неаполітанським клубом та і Ромою, який завершився мінімальною перемогою перших.